будинку по вулиці Універсальна, 29, наприкінці травня вибуховою хвилею вибило вікна. Пані Наталя розповідає, що в її квартирі замінили вікна у вітальні та спальні. Все швидко, оперативно. Спочатку пленки, через кілька днів ставлять вікна. Всього було пошкоджено майже 200 вікон. Після замірів відразу замовили нові – металопластикові. Проводяться роботи демонтажні, старі вікна виносимо, мусор вивозимо, вікна ставимо хороші, з енергозбереженням. І робимо після себе відкоси. Роботи виконують якісно, тож мешканці будинку задоволені. Мешканці цього будинку вдоволений тими роботами, які проводяться, і якби все виконується швидко, в срок та качественно. За тиждень всі роботи будуть завершені. Наступна локація – укриття у школі номер 8. На список ми записуємо температуру, навіть якщо люди не приходять, ми кожен день записуємо температуру поміщень, великих залів, малих, у нас там зошит є, все записується. Сьогодні я як дежурний по місту проїхався по місту, подивився, як працюють служби, і заїхав на укриття, яке знаходиться у нас на лівому березі Дніпра у школі. Подивились, це гарне укриття, з любов'ю воно зроблено для дітей. Тут можна безпечно знаходитись і дітям, і мешканцям ближайших будинків. В укритті новий ремонт, є вода, світло, вбиральна та аптечка. Воно відкрито цілодобово.